Всім привіт! Ваша увага, лапкою номеру 258-47, чоловічі сорочки. Є різних форматів. Є така сорочка. Також є така дуже гарна сорочка. В лоті 11 сорочок. Лот коштує 1350 гривень. Матеріал 100% кутон, розміра від 39 до 43, а собівартість однієї одиниці 143 гривні. За деталями звертайтеся до наших менеджерів та на Viber канал. Всім дякую!